Продовжується наше шоу, рубрика Fashion Icon. Дар'я Шаповалова, Аня Авдій, Нескафе 3-1. Всі сьогодні разом за традицією починаємо. Деякі подумають, що ми після того, як рубрика Test Device вирішила трохи перейти на Fashion Icon, всі подумають, що ми теж вирішили щось протестувати. Test, але це неправда, розповідає про що. А далі, я, до речі, не в курсі, що претендують на твою, на експерта моди в нас, наші хлопці з нашої рубрики Test Device. Так. Вони нас одягали, Или що? Так, вони одягали в модні речі. А що це таке було? Чому я не покажу? Обов'язково розповімо, давай розкажемо, що в нас сьогодні відбувається. Хорошо, тепер, значить, я претендую на рубрику «Тест девайс», поэтому у нас студія девайс. Это велосипед. Так. И мы сегодня обсуждаем то, как нужно одеваться, когда ты едешь на велосипеде. Я понимаю, что для Киева, наверное, не самая актуальная тема, но, тем не менее, когда-то это к нам тоже придет. И я, кстати, знаю, вот помните дизайнер Саша Глыбина? Почему она в коло дома можно? Вот она ездит на велосипеде постоянно. Это дуже круто, насправді, це велика проблема, и сподіваємося, що дійсно скоро все буде нормально, можна буде їздити по вулицях. І велодоріжки з'являться, і якось будуть реагувати автомобілісти більш толерантно. Ну, треба для цього гарно одягатися, тоді буде толерантно точно. Да, это точно. Но самое главное, начнем с того, что за рубежом это такой культ, да, как ты выглядишь, какой у тебя велосипед и как ты одеваешься, чтобы подчеркнуть там форму или цвет, например. А даже существует ряд сайтов, которые все называются там какой-нибудь chic bike, style bike. Да-да-да. Ну, то есть везде присутствует слово или vogue, или style, или chic в комбинации с bike. И люди туда присылают свои фотографии, то, как они выглядят на велосипеде. Тобто то просто зробити лук – це не модно. Тепер модно так, робити нас, до речі, лук, в Україні немає. Навіть у тому просунутої молоді поки що дуже рідко викладають, коли луки саме на… Ну, на Фейсбуці є, але такого спеціального сайту, звісно, ні. Ну, це вже пішло. Тобто вже у всіх теж є корзинка обов'язково впереді. Це дуже мило смотрится. І вот, що за лук, да, до речі, вот, у нас сьогодні на екрані? Це спіной дизайнер Маша Рєва, яка зараз в Антверпені стажирується у дизайнера Вальтера Ван Бейреденка. І вона якраз нам писала пост для моєго сайту. Это как все обожают велосипеды, и как все одеваются, и какой это культ, и как это важно. Да, и кроме Маши Ревы, которая любит велосипеды, они также используются в фэшн-съемках в очень разных журналах. Мы можем посмотреть как раз несколько примеров. Тобто байк став модным атрибутом. Да, вот это модный аксессуар. Так само, ну, его, кстати, раньше какая-то сумочка модная. Ну, например, но его же можно по-разному очень обыграть, особенно в фотографии. Модний велик з майстерні Pride Customs предоставлений нам сьогодні. Дуже круто виглядає насправді. І я останнім часом помітив, от, наприклад, минулим літом дівчата купували собі наші звичайні салюти, там якусь корзинку на нього ставили і тусувалися. Було так, це дуже прикольно. Так, це взагалі суперкруто, мені кажеться. Чим проще велик, тим лучше. І мені здається, що навпаки, чим більш ти жіночно одягнена на байку, в якісь гарні сукні, якісь там, на каблучках. Так, невеличкі підборчики, тому що спортивний одяг на байку не виглядає. Ну, это будет чересчур. Ну, как бы можно надеть, но ты подчеркнешь этим свою спортивность. Это уже как раз интересен контраст. Аня, ты же нам можешь продемонстрировать. Я сьогодні намагалася одягнутися так, як має гуляти дівчина на байку. Які основні правила? Це сукня, все ж таки, для того, щоб бути жіночно. Але я сьогодні забула ковтинку, тому що дуже спекотно, і для того, щоб не згоріти на сонці, ну, краще щось одягати на плечі. Да. Це, звісно, підбори. Як же без них на велосипеді? Треба прибрати волосся, тому що все ж таки вітерець легкий. Якщо ти розганяєшся до швидкості 20 км на годину, то будеш відчувати. Комах знову. Комах, так. Ну і так, як у тебе немає корзинки. У мене немає корзинки, в мене є рюкзачок. Ось так. Ну давай, продемонструй нам. Ну я виглядала зараз як дівчина трендова, європейська. Ой, кстати, да, если сфотографировать, можно тебя сразу отослать. Дефіле. Дефіле, да, дефіле. Ну, ми зробимо сьогодні лук і викладемо на Facebook. Так. На Facebook MTV, я думаю, сразу можна всім заходити і смотреть, як це буде. Так, паркуємось, Авдій. Так, допомагаю тобі. Насправді все дуже круто. Я теж не просто підійшов до велосипеду, треба якось і хлопцям круто одягатися для того, щоб зробити хлопчачий лук. Але це буде не модель. Я сьогодні. У нас є модель, яка сьогодні продемонструє, як має виглядати хлопець на байку. Ми запрошуємо так до нас сьогодні нашу модель. То это у нас Виталик, который ездит на велосипеде.
И поэтому ему не вновь одеваться так, как нужно выглядеть хорошо на велосипеде. Как моя хлопец выглядит, господи. Но я думаю, что летом это в самый раз короткие джинсовые шорты, которые можно сделать, обрезав джинсы. Даже Авдей сегодня без велосипеда, но в стиле. Вот такие короткие. Ну, да, можна і так. Ну, можна і подлинніє, в принципі. Ну, як у Авдії були. Так, це в нас є. Да. Не мінус. Какая-нибудь удобная обувь, я думаю, вот это в самый раз подойдет. Она такая очень мягкая. Но это не обязательно должны быть кеды, могут быть какие-то лоуферы и еще там разные разновидности мужской обуви. Футболка с принтом. Тут как раз у нас все очень круто. И если уже вечер, то можно надеть рубашку. Так, это чтобы додать стиль, мы тебе даем сорочку. Я Авдей, думаю, через пару лет Авдей станет стилистом телеканала. Я тоже думаю, что Авдей претендует на другую посаду. Так, вот так на нашем канале. Предлагаю заправить эту рубашку. Да, мне кажется, будет круто. Це моя перша співпраця, як майже стиліст. Тепер Віталік має ще підійти все ж таки до байку, для того, щоб... Так, давай покажемо, як це виглядає насправді. Злитися в одину з ним. Тобто ви побачили, як виглядає дівчина. У нас сьогодні в ролі моделі була Аня, зараз у нас Віталік, модель-хлопець, який покаже, як він виглядає. О, мама. Віталік до побачення. Вирішив поїхати, насправді. Я можу вам відкрити по секрету, чому я сьогодні не на велосипеді і не стала вам доказувати, що я теж можу одягнути в цей лук. Чому? Тому що я не вмію їздити на велосипеді. Ти не вмієш? Я вам клянусь. Наступного разу у нас далі буде у іншій рубриці тест-девайс. Будемо вчити прямо у студії тут, що їздити на велосипеді. Я не вмію на машині, тому все нормально. А я вмію на велосипеді і на машині, я буду вас вчити. Ти, Аня, ще їздив рюкзачком сьогодні, що сказати. Ще й сукню в кліточку. Це була наша модна рубрика. І побачимося вже завтра. Як завжди о 2-й годині. Вмикайтесь. Па-па.